Вже більше 2 років творчий колектив програми «Скарби народу» невтомно подорожує Бойківщиною, вивчає традиції, історії, пісні, допомагає людям не загубити скарб, залишений нам нашими предками, а інколи може і відшукати його. Бойківщина – величні гори, бурхливі потоки, передвіковічні смереки. Самобутній і чарівний край, овіяний сивими легендами та заколисний віковічною красою Карпатських гір. Край, який піснею і працею звеличили його талановиті мешканці. Це справжня перлина, яку потрібно хоч раз у житті побачити. На Бойківщині, недалеко від районного центру, знаходиться село Нижній Струтин, що розкинулось здовж і вширш, і вже майже зливається з Ружнятовом. Вітаємо! Це програма «Скарби народу». І сьогодні ми знаходимося у прекрасному мальовничому селі Нижній Струтин. В цій програмі ми дізнаємось дуже багато цікавого. Навчимося готувати смачний струтинський борщ. Послухаємо чарівний спів хорових та вокальних колективів. Навчимося виготовляти щітки, які виробляють тільки у цьому населеному пункті. Село прекрасне у будь-яку пору. Гарне воно і взимку, і влітку, ранньої весни і золотої осені. Воно було, є і буде вічно зі своїм минулим і прийдешнім. Нижній Струтин – одне з тих українських сіл, яке пережило чимало бід і радощів за свою багатовікову історію. Перша письмова згадка про село відноситься до 29 червня 1412 року, коли князь Теодор Любарт засвідчує про розмежування Рожнятова і Струтина Нижнього. Люди розповідають, що колись землі теперішнього села – належали пану Струтинському, від чого і пішла назва села. За іншою версією, назва села походить від прізвища братів Струтинів, котрим батько подарував 2 великі земельні масиви, де заснували вони поселення Струтин-Нижній і Струтин-Вижній. В давнину в Струтині-Нижнім була соливарня. В 1774 році соливаріння монополізувала держава, а в 1783 році вона припинила своє існування. На території села розкопано могильник карпатських курганів першого тисячоліття нашої ери та городище періоду Київської Русі. Минали роки. Великим нещастям для Бойківщини були постійні набіги монголо-татарських завойовників, які доходили до Переїнська та Липовиці. Ватаги-ординці все палили і грабували перед себе. Людей брали у неволю, забирали худобу і коней. Пізніше ще одним лихом для селян була панщина. Тяжка експлуатація, повне безправ'я, темнота і затурканість, злидні і голод були постійними супутниками селян. Кожен селянський двір зі своїм ременентом відробляв 3 дні панщини. Замучені важкою роботою і сваволею, селяни піднімалися на боротьбу за свою волю. Велику допомогу у цій боротьбі з поневолючими надавали опришки. Пан Струтинський, наляканий опришківським рухом, утік до Польщі. У 1648 році жителі села брали активну участь у народному повстанні, за що їх чекала кривава розправа після відходу Хмельницького. Учасників повстання карали цілими сім'ями, родинами. Як писали згодом історики, селянські виступи на Прикарпатті були потоплені в крові. Перша церква в Нижньому Струтині була побудована на тому місці, що і тепер, лише менша за розмірами. Минув час, і церква стала замала для громади, тому виникла необхідність побудувати нову.
Місце для будівництва вибрали між діючою тоді церквою та цвинтарем. Та місця було замало, тому вирішили побудувати поперек церковної площі. Другу церкву, дерев'яну, Святого Дмитрія, побудовано в 1838 році. Ранньою весною 1926 року стару церкву розібрали і до пізньої осені збудували нову. В 1947 році церкву переписано на православну, а в 1990 році її знову освятили у греко-католицьку. Тут досі збереглися унікальні церковні речі. Те, як пишно храм виглядає зсередини зараз, заслуга парафіян, адже саме їхніми силами він був розписаний і оздоблений. А поки стоїть церква, живе і село. І любов до цього села можна побачити у доглянутих подвір'ях, чистих вулицях і людських обличчях. Oh!
Нижньострутинські трударі – люди унікальні, вміють зробити щось із нічого. Місцеве населення славиться багатьма талантами. Такі віники, як в Нижньому Струтині, не роблять, напевно, більше ніде. Дорогі друзі, зараз ми з паном Володимиром спробуємо виготовити прекрасні струтинські віники. Отже, пане Володимир, що нам потрібно для віника? Треба йти в ліс, врізати березини, принести додому, файно пошімхати, складати її і позв'язувати. І готовий буде віник. Починаю робити. Складаю. От дивіться, я складаю це, зараз відрізати. Зі слів чоловіка, змайструвати віник неважко. Для цього потрібно тільки заготовити прутиків, висушити їх, зробити дерев'яну палицю основу і скріпити конструкцію. Правда, тут також є свої тонкощі. Так, скільки ви віників можете так за осінній період нав'язати? Я не роблю, бо я вже дідо, я робив. А тепер я вже не роблю, бо я вже дідо. Вже 82. Так, я вже не роблю. А так ще в'яжу. І міцно затягувати, так? Щоб воно не, не виходило. І кілька раз треба вмотувати? Раз, два, три? Два рази, вже яка проволока. Файна м'яконька проволока, два рази вмотати, закрутив і все. От я зложив і зав'язав. А ви вже маєте готовий. Зав'язаний, набитий, вже готова віза. І скільки часу йде, так скільки часу робите? Роблять ці вінники? Годину? Один. Один вінник скільки робиться? Минут 20. Минут 20, так? Ну і потім ми обрізаємо, бачу, так? Так, потім ножем і топором обрізуємо. Здавна люди не цуралися праці, адже жили саме з цього. І саме пісня допомагала їм подолати якісь певні негаразди. Вона не давала людям упасти у відчай. Адже люди вірили, що сила пісень, той магічний код, який був прихований у простих словах, допоможе їм у нелегкій, але такій необхідній праці. Вони вірили у магію пісні, магію обрядів, які вони сумлінно виконували. Я зробив віник на попробуй замітати, як він, чи файний, чи спосібний. Дуже файний, то той віник можеш поцілювати. Нижній Струтин одразу зачарував нас своєю природою, а також надзвичайно відкритими і щирими людьми. У Струтині добре жити, бо село на ямі. У Струтині такі дівки, як намальовані. У Струтині добре жити, бо село на канті. У Струтині парубочки, всі музиканти. Ой, музики, музиченько, як ти файно граєш. Ручки би ти покривило, як перебираєш. Ти Микола, я Микола, у басу ніколи. Тебе били коло церкви, мене коло школи. Тебе били коло церкви, що ти пив горівку. Мене били коло школи, що я любив дівку. Ой, як я сім нагадаю, як то було зразу, яка була розмовочка коло перелазу. Ой, Васильку, ой, Василечку, люблю тя нюхати, родимися, Василечку, коло моєї хати. Васильку пропав без, дала бим тиху синочку, не знаю, чи брав без. Ой, Штефан і Штефцю, купив горілочки, а я куплю перцю. Штефан купив горілочки, а я запечила. Ой, то я сії Штефаном горілки напила.
Ой-юзю-юзику, не ходила б, та й не піду на твою музику. Ой-юзю, каже, юзю, зроби мені діжу, та й маленьку коноводську най по воду біжу. Ой, Митре, каже, Митре, ти черечка хитре, ти черечка берегами, ходи, Митре, з нами. Ой, білявко, прихилявко, прихилися в мені, як ся мати прихиляє маленькій дитині, як ся мати прихиляє дитину плекати, так сі любко прихиляє личко цілувати. Ой, любки, каже, любки, з'їдіть до кубки, я вам куплю горілочки за 4 дудки. Як всі стали їх ходити, а всі любки мої, не стало їм горілочки за 4 червоні. Ой, я мала миленького, Мар'ян називався, він до мене щовечора не полінувався. Ой, я мала миленького, ой, я мала-мала, поставила на ворота, якась біда вкрала. Пісня «Душа народу». На щастя, чимало любителів народної української пісні є і у Нижньому Струтині. А справжніми її цінителями по праву можна назвати учасників співочого колективу «Золотий вік», що віддають данину народній пісні вже багато років. Колектив своїм чудовим співом зачаровує не лише рідне село, а й всю Рожнятівщину. Для учасників ансамблю «Народна творчість» – це найцінніший скарб, який вони своїм співом віддають слухачам, а головне, яким вони діляться із молоддю. Вони передають світу прапрадівську пісню і слово. У них надзвичайно важлива місія – бути оберегами народних скарбів, примножувати їх і залишити у спадок своїм правнукам. Жителі села Нижній Струтин здавна займалися сільським господарством. Населення вирощували овочі. Цибулею, огірками, капустою,
забезпечили населення Рожнятова, Перегінська, Долини та навколишніх сіл, за що нижньострутинців і сьогодні жартівливо називають цибулєнниками. Дорогі друзі, зараз нас запросили до подвір'я пані Юдокії і пані Марії, де ми научимось плести косиці із цибулі. Пані Юдокія, розкажіть, для чого плели косицю в селі? Косицю плели для того, щоб висушити цибулю і в майбутньому на базар. Так як традиція Нижнього Струтина від давних давен славилися, висаджували багато цибулі, її продавали, міняли на інший товар і продавали на базарі. І навіть в даний час в основному цибулею торгують на базарі Нижньої Струтинці. А що нам потрібно для того, щоб плести косицю? Для того, щоб плести косицю, то таку зривали траву волосянку. Вона в нас тут росте перед селом, люди йшли, а якщо нема вже волосянки, то нитки використовували або шматочки матерії. Вішали під стодолу або десь у тепле місце, бо вона не замерзала. Ну і вони вже тримали на то, щоб на базар продати, поміняти на інші ремоненти. Давайте зараз научимось плести. Научите мене плести? Научу. Ну, плету, звичайно, косичкою. Так, звичайні косички. Дівчата коси заплітали, так само і цибулю заплітають. У нас вже є початок, що ми наплели цибулі. І ось є, ми беремо початки трави. Беремо з хвостиками цибулі, але вона спочатку повинна була висохнути. Коли ми її вимкнули з грядки, розкладаємо її на облосі, на сонці, підсушуємо. Ну, а потім вже сплітаємо косички. Цибуля використовується в побуті, вона як лікарська рослина. Ви знаєте, коли грип, коли хвороба, цибулю використовують, кращать її в хаті. Якщо порізи давно колись не було таких засобів, щоб припинити кровотечу, ота шкоринка тоненька, і як її прикладаєш як кров, вона спиняє кров. Цікаво. Вона використовується для, якщо тиск підвищений. Мені сподобалось плести. Сподобалось. Лише треба мати уміння. Ви знаєте, то в нас не дуже так уміння таке, бо часом ці традиції забуваються. То вже тепер привикли піти в магазин, купити готову і всі ці принести до столу зразу. Але ще дотримуються в нас у Струтині дуже багато господинь, які вирощують цибулю і плетуть. Але спочатку, щоб ця цибуля була, то треба насіння мати. Бо то ж вона є дворічна, ця цибуля. Вона не є однорічна, вона дворічна. Перше насіння до цієї цибулі. Потім з насіння виростає маленька димавка. Є у нас її насіння, у нас є її цибуля, але починається з насіння. І найперше з землі. Найперше землю треба скопати, а потім посіяти. І ціле літро треба доглядати, щоб бурян було. Воно ж буде, яка то маленька насінина ось та. Щоб дістати насіння цибулі, перше висаджують ось таку цибулю. Вона виростається, цибуля. Потім робиться в них такий кияшок. Його зрізають. Кияшок зрізають. Потім його труть. Ось так. Беруть, ось так труть. Лишилось насіння. Щоб лишилося таке маленьке зеренце чорне. Ось таке, бачите, такі. А є чорне. Такі чорні маленькі зеренця такі. Ту насінинку треба просіяти, бо то у нас сама та насінинка лишилася. Ще є полова ця? Так, полова провіяти. От. Ну.
навесні ми готуємо ґрунт для висівання насіння. Ну, розпушуємо, щоб воно таке було дуже дрібне, розпушуємо грабельками, даємо попелу, даємо органічні добрива. Після березня вже можна висівати розсаду, бо кажуть, що якщо не висієш цінку, доти не буде волога земля, то воно не зійде. Ну і коли ми вже висіяли ґрунт, треба добре оплескати, ще так лопату оплескати, бо такий був. Ну і чекаємо сход. Коли вже зійшло, ціле літо ми вже доглядаємо, полимо, доглядаємо, ходимо, бо там ж має бути димавка, вже називається. Димавка, ось отака, виростає з того насіння, ось отака виростає димавка. Отака маленька цибулинка, димавочка, димавочка, так? Димавочка, от, маленька така цибулинка. Вже ми її кладемо, бо вона просушилася. Коли вона просушилася, треба її гарно вже у даний час, наприклад, уже і осінню, почистити від цих хвостиків, обірвати, скласти, так, обірвати, скласти в відповідну посуду. Ну і цілу зиму треба димити, щоб з неї була добра цибуля, щоб не було цибахів на кожній цибулі, оте, що насіння. І коли ми вже навесні її висаджуємо, цю цибулю, вона вже має димлевна, суха бути, все. Ось таку цю димавку. І вона до літа, там до початку липня, виростає ось така цибуля, бачиш? Як кажуть народні, село живе, доки лунає пісня. І справді, село Нижній Струтин можна назвати співочим. Тут чарує своїм чудовим співом народний колектив «Союз українок». Пісня для учасників колективу – це найцінніший скарб. Тому свої пісні вони щоразу виконують з любов'ю, ніби хочуть передати святиню української пісні кожному з глядачів, які приходять на їхні концерти. Слухаючи спів колективу, поринаєш ауру тепла, добра, любові. Учасники колективу своїм співом заворожують, чарують, дивують глядача, бо всі вони люблять українську народну пісню. Пісня повертає людей у молодість, а молодість – це праця, творчість, кохання і піднесений настрій. Боже,
Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося в художній майстерні заслуженого вчителя України Анатолія Савчука. І він нам розповість, що потрібно для створення таких прекрасних шедеврів. Для кожної картини потрібні практично однакові речі. Це фарби, інструмент для цього, ну і, звичайно, таланти, натхнення. Однак, щоб створювати картину, ясна річ, що, звичайно, треба вибрати тему для цієї країни, для картини. Треба вибрати сюжет, який, звичайно, тебе зацікавить, бо інакше створювати так картину чи, скажімо, якесь полотно писати, це дуже важко. Розкажіть нам про цю картину, над якою ви працюєте. Це портрет жінки. І перша асоціація, які повинні бути, це краса жінки, краса природи, яка оточує її. Яскраві кольори, я завжди пишу такі сонячні гамі свої картини. Ну а на даний час, як ви бачите, як ви розумієте, це олія. І олійними фарбами я почав писати цю картину, ну і, звичайно, я буду закінчувати олійними. Бачите, недописані руки, квіти, то хотіло б попрацювати. Сорочку треба вишиття поставити на своє місце. Ну, звичайно, можна продовжувати. От тут є деякі недописані моменти, і зараз подивитися, які я буду виконувати оце дописування оцих моментів. Звичайно, ми всю картину не зможемо зараз закінчити, але дещо ви зможете побачити. Анатолій Савчук – людина відома не тільки в Рожнятівському районі, але і за його межами. Він всебічно розвинена особистість, інтелектуал, цікавий співрозмовник та поруч з тим щира і відверта, енергійна і відкрита людина. Неповторний стиль, авторська манера сильно відчувається в роботах автора. Розмова з паном Анатолієм цікава. Тут разом з інформацією отримуєш і масу позитивних емоцій і тепла. Роботи художника більше схожі на фотографії. Наскільки точно і вміло він передає тонкощі моменту. Дивлячись на картини пана Анатолія, відчуваєш світлий, чистий, неповторний погляд митця на світ. Його роботи – це живе втілення душі художника. Як кажуть в народі, сонце прикрашає землю, а людину – праця. У селі Нижній Струтини люди вміють робити все, і роботи не бояться. Часто буває так, що не розділяють її на чоловічу і жіночу. Дорогі друзі, зараз ми научимося робити справжні струтинські щітки. І допоможе нам цьому пані Емілія. Що нам потрібно для виготовлення щітків? Треба букове дерево таке, треба порізати його на такі кусочки, і так взяти молотком, так вбити, аби такі війшли до щінки. Розколоти на дощинки? На дощинки розколоти. А потім сокеру треба так файно потисати, аби було таке вово. Потисати так файно. Зробити заготовочку. Таку потисати так файненько, потисати, і було трохи рівненьке таке, бо то є. А щось використовувати, якийсь рубанок, щось, аби гладке було? Ні, просто нічого, сокера. А потім беремо тиктове свердло, так по коздюньку дірку треба вертіти. Запускаю, так ще коздюньку дірочку треба вертіти. Скільки дірочок має бути? Чи там немає різниці? Немає різниці. Тут я 8, а середині в 9, то немає різниці. Як потім йдеш у ліс, принесеш черемшу такої вова. Є такі кубаночки, така ціла кубанкова. І колись її на частинки? На частинки, таку маленьку, яка я, груба, бо то колись не було, берези колись робили. Бо то як много робили, то не ставало, то все село робило, то їхали, то ще і штрафували, бо не можна було. А тепер я черемха, то я так поколю на кусочки. Так от зараз дерце треба, цугет, кругет. Thank you.
рівнесеньків, тому вся Росія зараз все підре, я вам покажу, як сідарити. Підремо, подивився, підремо, то якісь робота, але то колись наші люди з того жили, то робили, кожен, на тиждень мало бути 100 щиток таких ось. Треба зробити 100. Але найкраще дерево – то черемха. Найкраще – черемха. Але то черемхи туди не було, бо то що село робило, то й не було. То робили з берези. З берези. Береза теж добре дерево, так? Добре, добре, але що треба березу було, не кожна так ось і дре. Треба було парити в кропі, аби ліпше дерти було. Покарити, то черемха, наче файне дерево, як то не. Так у зимі нема увечір що робити. Ой, увечір собі так друг, неї на друга, на дві, на три щітки, а коли вірусу дві-три такі водеревці, то й так, аби не сидіти. А скільки треба взагалі частин, щоб на одну щітку? Черемки, скільки треба? А де ту кого? Одну кубаночку? Ні, ти вона цілу щітку треба ти всі, що на тоді стане. Ми були ще малими будівками, та й ту ходили, сходились і по хатах, та й дар, та повні рахували, що дарти треба. Та й на таку великі відов'язу, то беремо, що було на 8, на 5 щиток, до вечір. Так, то судилися дівчата, ще хлопці приходили. Були такі собі вечорниці? Такі були вечорниці такі. І співали, і дерли? І дерли, співали, хлопці приходили, ще й допомагали хлопці. Клипуються, знають, з решетами, цілому селі, цілому цілій Україні, так? Струти, знають, з щитками. З щитками. Возили, а відти переїздили перекупки, і ще десь далі брали, возили далі. Все брали і далі возили. Хто вже, хто знає, куди возили. Рогобичі, і того Солотвина, і да, все. А, всюди було? Всюди наші їхали. Дивіться, зараз ми надерли. Після того, що ми будемо робити? Ще далі дер. Ще дрібніше? Ну, дрібонько, я б не знаю. Я думаю, що вже все? Ага. От тепер треба. Банку на другий рідочок, це не треба. Я так не знаю на одну, бо я так роблю, то де на верчу колись, а колись то на другу. День одно зробити, день другий раз. Десь колись іде так, вон, ввечері на другу, та відразу накигну порідкове, а рано вже обрубаю, та й знову. Що ми робимо? Беремо сокиру в руки, і то ой, йдемо рубати так. Ходіть, йдемо? Рубати. Запихаєшся, той шнурочок такий довгий запихаєшся, а тут поміж тут. Сюди, так? Так, тут ножем так ще запихає, просилюється. Пані Емілія за час нашої розмови жодного разу не поскаржилась, що їй важко. Виглядала життєрадісною, хоч зазнала всякого в житті. Дорогі друзі, ось з допомогою пані Емілії ми навчилися робити таку прекрасну щітку. Така прекрасна щітка, де ти мити підлогу можеш мити, чесати корову, коника. Прощаючись, щиро побажала нам здоров'я і подарувала нам на пам'ять щітку, яку ми разом з нею і зробили. О, дякую.
Нижньому Струтині проживає дуже багато талановитих людей, які своїми вмілими талантами прославляють рідне село. Однією із них є Оксана Кохман, справжня майстриня-вишивальниця, яка ще з малих літ полюбила вишивку. Тут дуже багато робіт. Хто вас навчив вишивати? Навчила мене мама вишивати. А маму навчила бабця вишивати. Так пішло в нас по роду. Сімейний підряд з вишивками. Ви вже дитинство вишиваєте, так? Дитинство. А на початках, ну, мама навчила, потім ходили до школи, в школі вчили, нас багато гуртків було, і з вишивки, з в'язання було, і так взялося і вишивало. Ну, яка у вас техніка вишивання переважно зараз? Цього техніка, то є хрестиком. Вмію різні техніки вишивки. Є хрестиком, є низинку, є гладдю, є болгарський хрестик, в народі в нас кажуть сніжинка. Є різні техніки, і всіма техніками я володію. А комусь передаєте свої вміння десь? Тепер передається вміння дітям зі школи, студентам. Але дочекаюся невісток, буду невісткам передавати. Невісткам, так. Бачу, картини у вас є. Картини, сорочки. Образи, сорочки, плаття. Є все, що хочеш, на фотографії можу вішати. Дивіться, скільки у вас робіт. Дуже багато. Аби була акуратна, гарна вишивка, маєш вишивати все в рівну, в одну сторону. Не мають бути хрестики в різну сторону. А ця техніка як називається? Ця техніка називається низинку. От в мене сорочка вишита низинку, а того чоловіча сорочка. Угу. Чорниці і з виворотньої сторони. То і з вивороту? З виворотньої. А зашивається воно і з лицевої сторони. І вишивається не на такому полотні сучасному, а на домотканому, колишньому полотні, так. От його вишивається. Її руки народжують вишиті рушники, картини, сорочки, серветки. Вишивання для пані Оксани – це не просто ремесло, а можливість передати на полотні стан своєї душі. Мисткиня доповнює візерунки своїми елементами, надаючи нового дихання старовинній українській вишивці. Вишивання приносить їй справжню радість, бо ця краса створюється для близьких та найрідніших людей. І все це варте часу, зусиль і недоспаних ночей. А як ви підбираєте кольори? От до сорочки низинку, то є наша, бойківська. І бойківські кольори, як ви знаєте, самі яркіші і різнобарвні. Іде і червоний, і чорний, і зелений, і салатовий, і гусіти, як кажу. У нас такий колір насичено, жовто-зеленкуватий. Оті всі кольори мають бути на сорочці низинку. Для когось сидіти з голкою – це досить нудно. Тому цю справу треба по-справжньому любити. Як художник малює свою картину довго, але з любов'ю, так само і вона може протягом довгого часу вишивати одну річ, але робити це із великим натхненням. Виставляєте свої роботи чи? Виставляюсь багато, приймаю участь у районних заходах, виставки обласних. Має бути на травень місяць у методичному центрі обласному, моя виставка персональна. Вишиваю і плаття, і рушники, деякі рушники з моєї колекції на Пасху, то є в Ізраїлі. Її роботи – це не просто картини, це справжнісінькі художні полотна, майстерно мальовані ниткою на полотні. Пані Оксана хоче, щоб мистецтво вишивки вічно жило в серцях людей, а їхня любов до вишиванок передавалась через віки. Весільний калач, струтинський борщ, пляцки, коровай. Все це і не тільки може приготувати весільна кухарка села Орися Кравців. Як кажуть в народі, не кожна, навіть чудова господиня може бути весільною кухаркою, а тільки та, яка не боїться великої відповідальності. Дорогі друзі, зараз ми розпочнемо готувати смачні весільні страви. Отже, що ми почнемо перше готувати? Калач весільний. Що нам треба для калача? Тісто, я вже замісила. Які інгредієнти ви давали в кісто перше? В кісто я давала так: яйці, цукор, дріжджі, мука, молочко. І все замішується. 4 години має киснути. І потім робимо, плетемо калачі. Давайте будемо починати? Такі треба робити калачки. Попробуйте ви, ану. До купочки кісто, так? Так, до купочки кісто. Робимо найперше такі 3 попліточки. Ну якось так швидко. Та вже за 20 років я ще навчила.
А хто вас вчив готувати? А я сам так сама. Ходила по весіллях, помагала кухаркам, а потім так. Хоть у мене щось. Якось нічого, нічого. Все добре, вийшло. Так. Зараз оце нехай постоїть трохи. Беремо інше. Тому що ми будемо два яруси плести. Двоповерховий, так? Двоповерховий калаш буде. Там ідуть три поплітки будуть, а тут будуть чотири. Так, можете робити так. Знову так само? Так, а я буду звідси вибирати. Що я, кулачі, коли вас готували переважно? Кулачі починаємо ми вже готувати у середу. Середа, четвер. Зараз так само, так? Тепер так само, але тепер вже більшість трохи заумирає наша. Забувають кухню традиційну? Забувають традиційну кухню, хочуть вже кафе, хочуть вже всяких. А самогутні вже не хочуть. Так. Молоді не хочуть тільки кухарити, а старі вже не годні. Та була колись страва найпопулярніша у вас? Найпопулярніша зразу, як я почала, що то борщ був обов'язковий. Мусило бути завжди, так? Так, борщ то ми все вже давали майже під кінець. У нас сказали, що на весіллі борщ розганяє гості. Знаєте, так? А потім уже юшку варили, ну, грибову або таку курячу. Але борщ переважно так хотіли борщу люди. Борщ мусив бути? Борщ так. Калачі, ну, пляцки пекла, ніби торти. Пекла дуже багато. По 60 пляцків пекла. Ага, от вас весіллі великі робили, так? Ну, так. Ще? Чи не дуже великі? Всякі були. І на 300 людей готувала, і на 200, і на 250, і на 150. Так, які забагаті люди були. Так, ми зараз ці будемо розкачувати, що ми швидше робили. Ось так воно. Розтягуємо, так? Так, а ну робити, що у вас і помішаємо. Ви продаєте свої знання, вміння? У вас є хтось, кого ви учите? Та я знаю. Нема? Молодь не хоче. Ніхто не хоче? Я колись сама то цю справу, то треба не лише робити примусово, то треба любити. То треба любити і до того треба мати дар. Кожна робота, якщо любиш. Я скажу по правді, що я то люблю і любила. Я ще не лише, я ще й співала попри то, я ще і йшла гості бавити, йшла молоду збирати, без мене ще ніхто не зібрав. А ну дайте заспівати якусь пісню, яку ви співали? Я співала. Всякі співали. Давайте якусь лапкинку, знаєте? Так, о, лапкинку. А ну давай. Молоді буду лапкати. Молода, молода, яка ти файненька, як тобі пасує сукенка біленька. Ой, чого ж ти молода, я не плачеш, ти вже більше дівочкою не будеш. Ти заране сніданечко забудеш, ти заране сніданечко забудеш. Ой, бой тебе, матіночка, любила, вона те ранне сніданечко варила. А свекруха Марієчко не буде, хіба піде до сусіди та й згуде. Ой, то в мене невісточка не роба, вона без пала від захода до схода. То є багато ще, як будуть збирати і вінок, як кладуть. Дивіться, ми поставили перший ярус, так? Так, ми поставили перший ярус. Зараз будемо чотири поплітки плести. Нехай трішки постоїть. Вверх буде чотири. Я щось розставлю. Зараз я тут все поправлю просто. Я все і тепер ще мене хоч вже й не роблю, то так много. Вже кулачі, ну кулачі ще дехто питає, чи? Пляски я вже не дуже, бо я вже не годна так вже вганятися. А на весілля залапкати, заспівати? А залапки, заспівати вже то питають. Щось ніяк не можуть ще навчити в чотири поплітки. Всі ще в три плетуть, а в чотири вже дуже трудно. Три навіть яблуту і цибулю в три плів, а в чотири вже ви не плів. Видите? Треба би підкисло. Ну, ще з годину треба.
півгодинки, залежно як там тісто. Але на тепле місце, так? Тепле місце, так. Тут зараз котлетки кладу. Нехай підкисає собі кулачик. Поки підкисає кулач, ми з пані Орисією, що зараз будемо готувати? Струтинський борщ, такий, що тільки готують у Струтині. От чого треба? Ніде. Для цього борщу напише так. Десь 3 дні наперед ми квасимо бурячки. Такий червоний, не такий, як на цвітлі буряк, а такий спеціальний, у нас в Струтині такий буряк для борщу. Ми їм м'ясо, то приварюємо його і відсіджуємо це м'ясо. Я все так варю, аби був смачний борщ. Так, м'ясо ставимо в каструлю, варимо. Давайте, попробуємо. Далі що? Беру бурячки, якщо вони кисловаті, але за 3 дні мають бути нормальні, і ставляю борщик без цієї юшки. Суто самі бурячки, так. Наливаю водою, до того м'ясо додаю. І воно вариться. Приблизно треба цей борщ варити так 4 години, щоб він так парився. На легкому вогні? На легкому вогні. Через 2 години, кидись так приблизно, як попариться вже, даю, мию. Пшоно. Десь так 150 грам, там. 100 грам може є. На 3-літрову каструйку? На 3-літрову каструйку, так. І тоді ріжу цибулю. Давай. Ріжемо цибулю. Я вам поможу. Треба хоч 3 цибульки, 4 отакі. Струтинські. Бо наші струтинська цибулі дуже пахлива. Ого! Струтинська цибуля дає знати. Ай, курить! Ну, зато буде смачний борщ. Зараз цибульку висипаю в борщ, тоді там, де вже вариться пшоно, буряки і м'ясо. І додаємо приправи. Добре, що нам треба? Петрушка. Петрушку. Лавровий листок. Перцю душистого. То все за смаком. Все перець. За смаком, все за смаком. І тоді солі може. Ви пробуйте. Ну? Ви як газдані, ви маєте знати смак. Добре? Я не знаю. Ви знаєте краще? Смачний. А то ще треба трошки перчику додати. Так, борщик готовий. Зараз ми ще свій калач будемо допікати. Ну так, ми почали. Зараз треба його ще зверху змастити, яєчко. Яєчко, так. І зараз будемо змащувати. І класти в духовку. Змішати гарно треба. І тоді... Змащуємо згори. Так. Щоб він гарно пригнітився. Коли пече багато калачів у печі, бо я колись у печі пекла на весілля, бо пеці... Так, бо то багато треба. Так. Йшло 6 таких калачів, 8, як яка піч у кого містка. Треба було хоч 6, треба було на весілля, хоч ще й хлібин пекла, то треба було хоч 10 разів печі палити і 10 разів хліб печи. Так, багато калачів? Так. І тоді в нас вже духовка нагріта. А температура яка приблизно має бути? Десь 250 градусів. І скільки ми будемо? Годинку. Годину, так? Плитці годину. Ну, годину 10 годин так було. Печі теж годину. Так, щоб добре припікся, щоб так, не було... Так, щоб не сирить, не зрить, так? Так. Наш борщ вже кипить. Значить, можна виключити. Духовка у нас вже нагріта, і вже тепер кладемо такий калач. Можемо ставити, так? Можеш ставити. Ми вже витягнули наш калач. Що ми зараз будемо далі робити з вами? Зараз будемо різати калач. Давай. Пробувати. Пробувати. І ще з борщем навіть. Основне. З тим, що ми пекли. Пробувати. Основне попробувати. Так. Ну я не знаю, може ви будете різати? Ні, так. Я? Ви як газдині, ви вмієте, знаєте? Не перше перехрестити треба хліб, бо хліб святий. І будемо різати. Будемо гості зараз гості. Ми що прийшли до нас гості якісь? Та мало би прийти. Пробуємо і наш калачик. Справжній весільний калач. Струтинський. Струтинський. Ну,
Ну, зараз до нашого калача. Ще треба борщуку попробувати. Давайте. Прогнати калач, щоб не став. Ясно. Колись у нас на весіллі ще й кухарки співали, та я трохи співаю вони. Ой, серба їй дідо борщика, все бабку хвалить. Ой, то моя й бабусенька добрий борщик варить. Ой, діду, дідику, не ходила б, та й не піду на твою музику. Дорогі друзі, якщо ви хочете скуштувати смачний струтинський борщ, смачним весільним калачем, приїжджайте в село Нижній Струтин до пані Ориси. Вона для вас його з радістю і щирою душею приготує і вас ним пригостить. Запрошую, приїжджайте. Я ніколи не погордую, а завжди запрошую. Смачно! Ось і закінчилась наша сьогоднішня подорож у село Нижній Струтин. Позаду залишилось багато цікавого. Знайомства з талановитими жителями, історією, традиційною кухнею. Нехай історична пам'ять односельців про своє минуле, людей, що жили, творили, віддавали своє життя за рідний край, не вмирає, а передається з покоління в покоління. Бо нашим нащадкам потрібно знати свою історію, шанувати і примножувати його культуру. Бо Україна починається з рідного села. Зустрінемось наступного разу у наступній програмі.